Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий суп з сирними галушками. Що нам потрібно? Картопелька, сир, одне яєчко, я сюди вибила в сир, чесничок, зелений горошок, зелена фасолька, в мене з морозильника, трошки борошна капельку. І тут я маю, це буду робити зажарку, тут в мене є цибулька і моркочка, укропчик. Ну і різні спеції буду додавати, то я вам буду показувати вже на кухні. Будемо переходити на кухню і будемо варити наш супчик з сирними галушками. Він є надзвичайно смачний, і я його роблю дуже часто, бо ми його дуже любимо. І хочу вам показати. Сирні супчики кожна господиня робить по-своєму. Я хочу показати свій варіант, бо я подивилася в інтернеті, мій варіант відрізняється від всіх інших варіантів, які я роблю. Через що хочу, щоб ви знали, бо мені здається, що так як я роблю, то так мені здається. Вже ви будете оцінювати. Так як я роблю, то він мені буде більше смачніший і більше такий, знаєте, пахнючий. Але це вже кожного вибір. І там кожен додає свої інгредієнти до цієї зубки. Я додаю свої, які я вважаю, що мені вони смакують. Ви можете додавати любі інгредієнти, і воно буде добре. Вся суть заключається в тому, що оті сирні галушки потім в ті зубі роблять весь цей смак і цю смакоту. Так що головне зробити добрі сирні галушки. Переходимо на кухню. Тепер бачите, водичку ми поставили, водичка вже зараз закипить, а одночасно у пательничку буду вливати капельку столову ложку олії оливкової і буду давати сюди картопельку з цибулькою для пережарки. Ось. У мене цибулька сьогодні отака синенька, бачите? Але це не має значення, буде зубка більш кольоровіша. І закриваю кришечкою, і нехай воно собі так трошки підтушується. А до зубки, до води, щоб скорше вода закипіла, я додам чайну ложку відєти. Бо я все рівно її хочу додавати. О, і додам її вже, і вона скорше закипить, тому що там сіль є. Зі сіллю вода закипає швидше. Тепер в каструльку я вже додаю картопельку. У мене картопельки небагато, одна картоплина. Так, моркочка з цибулькою майже вже притушилися. Дамо трошки сольки їм з перчиком. Ще трошечки, хвилинку-дві потушиться, буде зажарка буде готова. Тепер до картопельки викинемо всю нашу зажарку, щоб вона ще перекипіла разом з картопелькою. Може, деяка морковина не піджарилася, то щоб вона зварилася. І нехай вони покиплять разом. Але вже тепер, картопелька вже покипіла пару хвилин, і я вже буду додавати горошок разом з фасолькою зеленою сюди. А тепер, поки картопелька ще буде доварювалася разом з фасолькою, будемо робити сирні галушки. Чи галушки? Галушки. Повертаємо камеру сюди. Я думаю, вам добре видно. Так, ми тут маємо сир, одне яйко. І тепер сюди я хочу додати, в мене тут великий зубчик чеснику. Я додаю сюди до сиру. Бо чесник то якраз те, що робить нашу сирну масу смачною. Будемо змішувати яйце з сиром. Ще трошки зараз я сольки додам. Пів чайної ложечки. Трошки перчику. Я люблю сир, щоб був потертий дуже так мілко і дрібно. Був такий незамітний майже. І тепер в мене тут 3 ложки столових борошна. Буду додавати і буду бачити, скільки мені треба. Дається для з'єднання, щоб сирна маса трималася купки. Але сюди також можна додати рисову муку. Я мала додати, забула. Взяла такою. Рисове борошно, і воно буде більше здоровше, ніж пшеничне. Замісили отаке тістечко маленьке. З цього тістечка будемо робити галушки.
Я буду робити галушки руками, бо мені так набагато швидше. І так, мокрими руками будемо робити от такі галушки подовжені. Тепер зубка гарно кипить. Буду додавати сюди наші галушки. Це в мене є укропчик нарізаний. І тут в мене є заморожений чесник. Зелений заморожений чесник. І я тепер оцю всю масу додаю сюди. І зараз будемо пробувати на смак. Може треба сольки. Я хочу додати італійські приправи. І ще трошки я додам паприки, смокіт. І ще додам два листочки лаврових. Бачите, як гарненько. Вони білесенькі, ті сирні галушки. Вони так спливають, і воно дуже смачно. Ну, надзвичайно смачно. Я таку зубку роблю дуже часто. Моя зубка вже майже готова. Дивіться, як вона гарненько виглядає зверху. А як ви візьмете її глибше черпаком, дивіться, яка вона кольорова. І морквочка. І зелений горошок з фасолькою. І ці галушки. А ще на смак оце з цим чесником. Капут. Воно таке смачне, що то, ви знаєте, то годі розказати. То просто треба собі зробити і попробувати. Вона надзвичайно є смачна. І робиться дуже просто. Ви також можете робити її на м'ясі. Можете відварити собі м'яско. Ну, але для мене то вже вона заситна. І я не роблю так. Я м'яско готовлю окремо. О, а ви, як собі хочете, можете м'яско любе відварити. Тоді вона буде на м'ясі, але вона буде така плотна. Тому що сир тут є. Вона буде плотна і дуже ситна. О, але мені вистачає оцієї ситності. І я отаку зубку, то я вам кажу, я її дуже люблю. А особливо то, що вона є з чесничком. Оцей чесничок, він додає того смаку і того аромату. О, і от саме цей нюанс для мене тут важливий. Зубка наша готова, зварена, і будемо пробувати. Так, ви всі бачили, як робиться моя зубка з сирними галушками. І тепер ви можете собі таку саму приготувати, або й ліпшу. Зараз я її ще попробую отак для вас, щоб ви бачили, яка вона. Ви знаєте, балдіжна. Така зубка, то є балдіжна зубка. Вона є ситна, бо вона є з сиру. О, і якщо додати сюди м'ясо, якщо ви хочете, то вона взагалі буде дуже ситна. І дуже смачна. Надзвичайно смачна. Її і все, і ще хочеться. Так що, кому сподобалася моя зупа з сирними галушками, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бачити нові відео, які я буду випускати. І до наступного якогось цікавого відео. Па-па!